Породіллею вдалося поспілкуватися лише через вікно. До присутніх вона не виходила. Дякую, що поповнюєте наш генофонд. Бувайте здорові, передавайте батькові привіт там всім. Нехай тримається. Спасибо. Ростіть здоровенькими. Спасибо вам большое. Жінка народила хлопця, назвали Тимофій. Це вже п'яті пологи Світлани Бабошиної. Розповідає, перед тим, як здати кров на аналіз, ходила до сільського магазину. Припускає, що там і заразилась. У мене просто не було таких симптомів для них. І я знала, що я повністю здорова. Ну, перевіритися, звісно, хотілося вже і тут. У неї було виявлено коронавірусну хворобу. Ми тут зробили повторний тест, який теж підтвердився. Проводили лікування, відповідно, третій, четвертий і п'ятий результати тесту вже були негативні. 2 травня вона народила хлопчика об 11:35. Його вага – 3450 грамів. Самопочуття жінки та її дитини задовільне, тому сьогодні ми її виписуємо. Ми робили аналіз і дитині, він негативний, тому ми їх виписуємо. О 12-й за Світланою приїхав чоловік. Каже, коли дізнався, що у вагітної жінки виявили коронавірусну інфекцію, не повірив. Я не повірив, тому що взяли аналіз у неї, а у мене не брали. Її завезли до Миколаєва і сказали, що в неї COVID-19. Потім приїхали до мене брати аналіз. За 3 тижні аналіз брали лише один раз. У дітей брали вже 3-й раз. Сьогодні чи завтра мають бути результати. У мене не виявили коронавірус, і жінка вже теж здорова. Через півгодини з пологового будинку вийшла породілля з дитиною. Медпрацівники проводжають жінку в спецкостюмах. Папочка, поздравляю вас. Здоров'я, малышу. Ваша сім'я. Дякую. Одужали, народила. Всі в сім'ї здорові, ми дуже довольні. Все там приготовлено, все нормально. Люлечка вже є, застелено, все. Діти довольні, ще братика ждуть. Хотіли, звісно, сестричку, але полишився їм братик. Будемо вдома. Не виходить взагалі, поки не закінчиться карантин. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради говорить, зараз пологовий будинок повністю забезпечений засобами безпеки. Ми забезпечені засобами індивідуального захисту. У нас є все в достатній кількості. Вчора, наприклад, пологовий будинок номер 1 було доставлено 20 тисяч масок, 1000 костюмів дуже гарної якості, різних розмірів і 40 окулярів для захисту персоналу цього пологового будинку. Крім того, виділено було їм кошти. Зараз уже закінчується закупівля засобів індивідуального захисту, де засоби поступають в достатній кількості. На перший місяць ми забезпечені. Нагадаємо, 18 квітня у жінки підтвердили коронавірусну хворобу. Тоді із села Воронівка Вознесенського району її привезли до Миколаївського пологового будинку номер 1. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.